Розв'яжемо задачу спростити вираз синус α плюс синус2 αльфа плюс тангенс квадрат альфа плюс косинус альфа помножити на косинус2. Враховуючи основні тригонометричні тотожності, що синус α плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1, в дужках ми згрупуємо сину2 αльфа плюс косинус квадрат альфа, це буде одиниця. Отримаємо в дужках 1 плюс тангенс квадрат альфа. Помножити на косинус квадрат альфа. Дорівнює. Формула 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 поділити на косинус квадрат альфа. Підставимо. І якщо ми Дріб 1 поділити на косинус квадрат альфа, Помножимо на косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа скорочується і маємо одиницю. Ми спростили вираз. Задача